З нами на зв'язку Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день, дякую за запрошення. Пане Сергію, як вважаєте, чи може от вбивство політичного лідера Хамасу Ісмаїла Ганії стати от тією відправною точкою для початку Третьої світової? Ні, звичайно, не буде. І ну невідомо, чи взагалі почнеться навіть регіональна війна, причому тут Третя світова. З вірогідністю 90% буде діяти інерційний, дуже такий подібний до того, що було після того, як ізраїльтяни вбили одного з лідерів корпусу вартових ісламської революції в Сирії, сценарій. Тобто одноразовий обстріл, і на цьому все закінчиться. Це консервативна оцінка, на мою думку, на 90%. Такий сценарій має шанси на реалізацію. 10% є на щось більше, на початок, наприклад, сухопутної кампанії. Що таке ці 10%? Це спроби Хезболи здіяти на 4-ту дивізію сирійської армії, якою командує брат Асада, з тим, щоб він розпочав сухопутну атаку на голландські висоти. Це самогубча була б акція, абсолютно самогубча. Але я думаю, що вони хотіли би пожертвувати якимись самогубцями, щоб після цього втягнути інші іранські сили, ці проксі, яких називають, союзників, маріонеток, Катайб Хізбала, іракський там Шабаб, там ціла низка інших груп, які вже частково перемістилися з Іраку в Сирію, з тим, щоб їх втягнути в війну. Але ймовірність цього сценарію не більше 10%. А от погроза з боку Ірану завдати прямого удару по Ізраїлю як відповідь за смерть Ганії, от вони реальні? Ну, до речі, здається, в вашому ефірі я казав після першого удару по Ізраїлю. Якщо перший раз вони це зробили, навіть не досягнувши тієї мети, яку вони ставили, вони значно простіше підуть на те, щоб зробити це вдруге. Я вважаю, що шанси на повторення дуже великі. А як ви вважаєте, от Іран все ж таки піде чи не піде на пряму конфронтацію з Ізраїлем, або, наприклад, спробує воювати чужими руками? Ну, що значить піде чи не піде на конфронтацію? Він так постійно в конфронтації, умовно кажучи, що в цьому сенсі зміниться? На загострення ситуації. Ну, дивіться, в квітні, коли був обстріл, вони пішли на це? Так. Але пішли як? Вони попередили, коли буде удар. Я дуже не здивуюся, якщо б попередили, по яким маршрутам будуть летіти ракети. От. Так само, як вони попередили американську сторону про удар по американським базам по Іраку після того, як американці знищили Касема Сулеймані. Ну, треба розрізняти риторику і практичні дії. Практичні дії, я впевнений, зараз ідуть достатньо активні консультації між американцями і іранцями, зокрема з новообраним президентом, де вони пробують домовитися, і в які дії в символічному вимірі вони будуть робити, хто як буде реагувати на людське око, і що буде насправді. Як ви вважаєте, чи здатна Хезболла протистояти у прямих зіткненнях ізраїльській армії? Чи тут може тривати переважно партизанська війна? Вибачте, вас було погано чути, повторіть, будь ласка. Я кажу, чи може Хезболла протистояти ізраїльській армії? Чи це переважно буде така партизанська війна? Зрозумів. У ізраїльській армії було дві ліванські кампанії. Обидві для неї закінчилися дуже погано. Обидві були по факту програні. І тактика там була комбінована. Хезболла набудувала насправді видатних оборонних споруд під самим носом у ізраїльської армії. Нам би в них повчитися будувати так під носом у русні. От, це з одного боку, а з іншого боку, тобто були вузли оборони, які вони тримали з бункерами глибоко під землею, а з іншого боку, так, партизанська тактика і тактика тисячі порізів.
Ізраїльтяни зайшли в село, буцімто його зачистили, вийшли, туди одразу повертається Хезбола. Кожна дорога перетворюється на мінне поле, кожна переправа перетворюється на засідку, кожен поворот узбіччя чекає там гранатометника зі снайпером і так далі, і так далі. Розкажіть, будь ласка, яка загалом ситуація зараз на голландських висотах? Наскільки часто там трапляються обстріли чи етнічні конфлікти? Ну, про етнічні конфлікти я нічого не знаю. Це треба в когось іншого питати. Я не чув там про етнічні конфлікти. Там проживають друзі є в окремих населених пунктах, які не беруть ізраїльські паспорти, не всі беруть, скажімо так, які мають посвідки на проживання, які не конфліктують з ізраїльською владою, однак зберігають сирійські паспорти. Частина друзів служить в ізраїльській армії, отримує паспорт, там є офіцери, друзі. Тобто там ситуація не конфліктна, ну, бувають напруження, але конфліктів там немає точно. Чи часто обстріли були? Доволі часто. Після 7 жовтня минулого року і близько 60 тисяч, не тільки з голландських висот, а з півночі Ізраїлю, 60 тисяч мешканців переселилися в райони віддалені від ліванського кордону. Ну, нам добре відоме слово «внутрішньопереміщені особи». От вони внутрішньопереміщені особи. Закрилось доволі багато бізнесів, відповідно. Люди втрачають гроші, люди не живуть вдома, це все дуже дорого. І держава, і бізнес, і громадяни від цього страждають. Ну, в принципі, там така ситуація. Пане Сергію, Туреччина раніше пригрозила Ізраїлю вторгненням. Наскільки серйозно у керівництві Ізраїлю сприймають такі погрози Ердогана? Ну, сприймають як жарт, на який треба реагувати. Ну, теж своєрідним жартом, можна сказати, да? Ну, це маразм, реакція обох сторін, і турецької, і ізраїльської. Це не дипломатія, це не міжнародні відносини, це вже переходить всі рамки. Ймовірність такого сценарію дорівнює нулю. Можна навіть сказати абсолютному нулю, да? По фізиці. Це неможливо. Ердоган звертався до своїх виборців. Ердоган відчуває велику образу і на Ізраїль, і на палестинців. До речі, Махмуд Аббас не приїхав виступити, не прийняв запрошення Ердогана і не приїхав в Туреччину виступити в парламенті. Не дивлячись на те, що Ердоган себе позиціонував як головний захисник палестинців, він не отримав жодного визнання в цьому статусі з боку Арабів Близького Сходу. Він не зміг стати посередником, бо посередником став його союзник Катар, якому більше довіряють. Він там грозив страшними карами Ізраїлю, якщо той почне наземну операцію в секторі Газа. Ізраїль почав. Ердоган нічого не зміг зробити. Він відчуває роздратування з одного боку і відчуває потребу підтримувати свій імідж яструба перед своїми громадянами, перед своїми виборцями. Так, але ж пам'ятаєте, що от на це висловлювання Ердогана міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац порівняв президента країни Реджепа типу Ердогана з іракським диктатором Саддамом Хусейном, мовляв, от він закінчує так само. Чому взагалі виникла така напруженість між країнами і чи може це вважатися таким найбільшим дипломатичним протистоянням між ними? Ну, чому виникла напруженість, я, здається, в минулому питанні пояснив, спробував пояснити. От, чи було таке подібне? Було, просто на риторичному рівні перші особи не дозволяли собі аж таких висловлювань позадипломатичних. А так, останні років 5 відносини були жахливими, послів не було. І тільки минулого року, після президентських виборів, обидві країни почали робити кроки на відновлення дипломатичних відносин. При тому, що торгівля працювала, правда, не було співпраці в військово-промисловому комплексі, або я не знаю про це. От, і минулого року влітку готувалося вже відкриття посольств взаємне, повернення повноцінних дипломатичних відносин. Ну, сталося 7 жовтня, яке все перекреслило. Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це Дякую. Був Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень.